Спортсмени стали на позиції, і гра почалась. На полі – збірна Національної гвардії проти ветеранів дніпровського футболу. Всі з номером 10. До 10-річчя заснування Національної гвардії у Дніпрі провели товариський матч з футболу. Серед гравців – військовий журналіст Віктор Ожогін. Звичайно, Національна гвардія – збірна, молода команда, але все-таки, я думаю, сьогодні буде такий дружній матч. Я можу зіграти на будь-якій позиції, окрім воротаря. З ростом не вистачить мені там стояти, а можу в нападі. А ось у команди противників – легенда українського футболу Євген Селезньов. Я думаю, це важливо, це насамперед трохи розгружає мозок і дає трохи енергію, щоб такі емоції дали, тим паче військовим Нацгвардії. Команди грали два тайми по 25 хвилин. Першу частину гри закінчили з рахунком 1-0 на користь збірної Нацгвардії. Капітан команди збірної Нацгвардії ділиться. Поєднувати службу та спорт доволі важко. Проте чоловіки показують на полі високий результат. Для військовослужбовців Національної гвардії це видатна подія, тому що насамперед вони, ті, що грають в футбол, вони, звичайно, його дивляться по телебаченню, звичайно, спостерігали за матчами як Дніпра, так і решти команди, виступали ці легенди. Матч закінчили нічією з рахунком 3-3. Емоціями від гри ділиться Герман, член збірної Нацгвардії. Чоловік каже, як тільки з'являється вільна хвилина, присвячує її спорту. Ветерани зібралися дуже доброю бандою такою. Був та Селезньов був, Карноза був, дуже Медін у воротах був. Трішки подвигались так, побігали, пропотіли. Зіграли 3-3. Емоціями діляться учасники команди ветеранів спорту. Добре, хороші емоції. Сьогодні 10-та річниця, як Нацгвардію відмічає своє свято, тому зробили такий матч. Дуже приємно було. Ігра була упорна, зіграли в нічию. Хочемо поблагодарити ребят, які прийшли на цю гру, зрителей. Ну і пожелати нашим защитникам всього найкращого. Победа буде за нами. Організатори змагань – Національна гвардія та Асоціація футболу Дніпропетровської області. Цей матч – подарунок бійцям на їхній ювілей, діючий виконавчий директор Ярослав Дерев'янко. І коли два тижні тому до нас звернувся представник Національної гвардії з проханням допомогти організувати такий благодійний матч, звичайно, Асоціація футболу Дніпропетровської області відкликнулась на цю пропозицію. І сьогодні на футбольному полі ми можемо бачити матч між зірками футбольного клубу Дніпра ще тих часів проти хлопців, які наразі вже сьогодні герої, які боронять кордони нашої держави. А привітати наших захисників зі святом хочуть. Данил Ніколенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».